Доброго дня! З вами канал Стройдом ТД. І сьогодні би я хотів вам показати нашу роботу по ремонту відкосів та фарбуванню віконних рам. Як ви можете бачити, відкос у нас почав висипатися, краска получилась, і зараз я вам покажу, як ми переробили вже відкос. Ми його перетягнули, демонтували стару фарбу, перетягнули гіпсовою сумішу для наружних робіт і покрасили вікно. От таким чином. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.